з перших оцих цифр судячи. Ну, дані ексит полів не показують, що у нас відбувається на мажоритарці. Це зараз головне, що воно буде визначати, яка буде коаліція. Якщо голос проведе багато мажоритарників, приблизно, точніше, не голос, а слуга народу набере приблизно мажоритарників десь 70-80, то вони можуть наблизитись до монобільшості, біля 200 голосів у них може бути. Але це означає, що все рівно доведеться йти з кимось коаліцію, тому щоб сформувати ще стійку коаліцію, приблизно треба все ж таки 240 голосів. Але 226, в принципі, достатньо було. Далі, що показує... Якщо вони будуть дисципліновані, то... Якщо там 18 буде у голоса, але ще раз подивимось, бо у голосу проблем, у них немає структур на місцях, і вони ще можуть втратити деякі відсотки по дорозі, що те, що називається. Тоді виникає питання, що все рівно не вистачає до 226, треба ще або добирати зараз за рахунок самовисуванців, щоб вони вступили в фракцію, припустимо, «Слуги народу», мажоритарників, або потрібна ще одна фракція для формування коаліції, стійкою коаліцією. Тут по-різному може бути, може «Батьківщина» вступити, може інша партія, якщо вона вступить. Богдана, як ви вважаєте, якою може бути коаліція з огляду на ось ці перші результати? Так само підтримую, все зараз вирішується на мандатних округах. Справа в тому, що навіть якщо ми говоримо про те, що вони добирають 70-80 мажоритарників, зараз інформація приходить абсолютно різна, говорять про те, що є її, начебто, сильні позиції слуги по Україні на мажоритарних округах, але треба дивитися. Загалом, питання, якщо вони беруть 80 чоловік, так, це означає, що треба все-таки когось добирати собі в коаліцію. За умови таке проходження голосу, це може бути голос. Якщо він не проходить, це може бути «Батьківщина». Якщо голос проходить, це може бути і «Батьківщина», і голос. Питання переговорів стає достатньо важким. З іншої сторони, добір самовисуванців – це може бути хорошою ідеєю, з огляду на те, що самі самовисуванці будуть не проти за своїх умов. Але питання в тому, що 226 – це дійсно буде нестабільна коаліція. І нестабільна коаліція, коли один-два мажоритарники, які є вже фракційними, можуть вирішувати питання існування всієї коаліції, це може бути серйозною проблемою. Тому, скоріш за все, йшли б в сторону більш такої системної, тобто 230, 240, 250 чоловік. Але тут питання знову-таки полягає в тому, що ситуація на одномандатних мажоритарних округах тільки починає вирішуватися. Тому що ми розуміємо, що багато кандидатів в «Слуги» виступали проти сильних або самовисуванців формально, або висуванців від інших партій, які давно на цих округах знаходяться. Що означає, що у них є сильна організаційна структура під час того, як буде проводитися підрахунок голосів. З огляду на це, ситуація на мажоритарних округах ще дуже невідомо. Плюс треба додати, що якщо так виникає, що у «Слуги» є питання з приводу їх долі по 10-5 мажоритарникам, то, можливо, нас очікують кількість суддів. Дуже серйозно пов'язано з тим, що до встановлення результатів на мажоритарних округах. Зрозуміло. Ну, будемо чекати вже більш остаточних результатів. Як ви оцінюєте оце коло переможців? Воно, на вашу думку, завузьке чи, навпаки, завелике? Ну, судячи з того, якою була кампанія, да, і з якими позиціями на старті люди ці партії починали? Ну, з цього приводу можу сказати, що кампанія була сама по собі дуже така хаотична. Вона була скомкана в часі, так. Вона була дуже сумбурна. Тому говорити про те, як кожен провів цю, в основному, багато хто провів її інерційно. Тобто з огляду на попередні результати. Дехто, хто хотів почати і зорієнтувався на жовте, не встигли розвернутися. Ті, в кого був сильний медійний запас або медійний організаційний, в принципі, показали результат. Питання залишалося по декільком, і досі насправді ще залишається, по декільком партіям, які теоретично могли потрапити. Ще статистична похибка, так, власне. Дійсно. І просто, якщо дійсно так відбудеться, що одне з них зайде, яку ми ще не знаємо, то тут питання перетікання цих мажоритарників може змінитися. Пане Тарасе, ще хтось може добрати ось на цьому фініші? Ну, я не бачу ті партії, які зараз там на межі прохідного бар'єру, що є у них можливості добрати. Це все ж таки організаційний ресурс потрібно, щоб захистити власний результат. Я поки що не бачу, хто ще може добрати, враховуючи те, що є. Але знов-таки подивимося, як буде вестися підрахунок голосів, бо похибка екзит-полу може бути 1-2%. Зрозуміло, це давнє правило. Так, менш важливо, як будуть рахувати. А в даному випадку 1-2% дуже багато може значити. І це саме стосується підрахунку на мажоритарних округах, як там буде відбуватися, скільки реально зайде мажоритарників першочергові «Слуги народу». Ну і зрозуміло, що змогли вони втримати свій рейтинг, особливо там поїздки Зеленського дали, скоріш за все, результат.
І ми бачимо результати, те, що ми бачимо. Ну, так, не наростили, але і не втратили. Навіть за заниженою явки, тому що явка була приблизно 10% нижче, ніж на президентській, вони отримали такий результат. Ну, подивимося, що далі, наскільки воно буде працювати, тому що, наприклад, фракція, та сама фракція «Слуги народу» достатньо вже неоднорідна. І так що подивимося, як воно буде. Коли може зібратися Верховна Рада, як ви вважаєте? Довго будуть тягти? Ми ж розуміємо, так, що можуть вже і наприкінці серпня, можуть ближче до... Верховна Рада може зібратися. Можуть на початку вересня. Все залежить тільки від торгів зараз? Від торгів і перемовин, що зараз буде. Тому що якщо вони вийдуть зараз до зали, будуть перерви постійні, невирішені питання, звичайно, що це великі перемовини. Я думаю, що вони триватимуть, ну, все ж таки, 3 тижні мінімум, якщо не місяць. Тому що на підрахунок голосів є 2 тижні, а Рада повинна зібратися до 9 вересня. Тому, скоріш за все, зараз будуть великі торги стосовно того, як буде формуватися коаліція, розподіл, все ж таки, розподіл буде місць, хто в Кабміні буде і так далі. Але тут одне але. Зважаючи, знаєте, на гриливість української політики, всі перемовини можуть ще за місяць сильно перегратися. Тому що багато чого може відбутися і в дійсності можуть і помінятися щодо того, до старту роботи. Зрозуміло. А пане Тарасе, пане Богдане, ви ж, до речі, конституціоналісти, дуже один із найкращих в нашій країні, я б сказав. За Конституцією, останній термін, коли повинна зібратися нова Верховна Рада? Ну, власне, було озвучено. Це не тільки не зовсім конституційне регулювання, це більше регламентова Верховна Рада, та закон про вибори народних депутатів, але саме так. 9 вересня їм треба зібратися. І якраз питання полягає в тому, що тут є нюанси. Тому що з однієї сторони вони можуть скласти присягу, але є деякі формальні речі. Зокрема, мова йде про те, що Верховна Рада попереднього скликання діє до першого пленарного засідання наступної Верховної Ради. В принципі, може бути ситуація, що вони 24-го, власне, як «Слуга народу» і президент говорили про те, що вони бажають, та 24-го зібратися на складення присяги. Проте питання формування коаліції, власне, формального із закріплення, питання обрання керівництва Верховної Ради, створення комітетів і закріплення їх персонального складу може відтягнутися на певний час. А судові тягани не можуть затягти? Ну, власне, встановити результати необхідно. Якщо стане ситуація, що дійсно якісь дуже проблемні округи, може бути прийняте рішення. Можна зробити, в принципі. Ну, але є межі все-таки. Питання в тому, ну, це має бути дуже хитка ситуація, може бути встановлений результат, що вибори на цьому окрузі встановити неможливо. Можливо, але мало ймовірно. У нас 5 округів такі були в попередніх виборах, тому ми добре пам'ятаємо, і Чернігівську область, власне, там вже були абсолютно такі феноменальні певною мірою округи. Тому якраз затягнути повністю результат це неможливо, але може бути ситуація така, що на деяких, власне, округах буде встановлено. Але попсувати нерви або провести десь там перевибори? Щоб добрати до коаліції можна. Теж ми говорили, да, що якщо питання стоїть по 55-10 мажоритарникам, то такі інструменти можуть мати місце. Зрозуміло. Пане Тарасе, дуже коротко вас попрошу прокоментувати таке питання. Чи зможуть представники попередньої влади, того ж самого Порошенка, впливати на політичні процеси у майбутній Верховній Раді? Чи вони все ж таки будуть в опозиції? Ну, тут обмежено, тому що Зеленський заявив, що він не буде входити в коаліцію з Порошенком в будь-якому разі. Тому, скоріш за все, вони будуть присутні у парламенті, але впливати на політику, скоріш за все, не зможуть. Найбільш ймовірним, і до цього говорили, що найбільш ймовірними союзниками «Слуги народу» є все ж таки «Голос», якщо він проходить у парламент, та «Батьківщина». А все інше, та інше питання, хоча в нашій політиці по-різному може бути в дійсності. Ну, дійсно, у нас може бути все, що завгодно. Я дякую вам за цю розмову, дякую за перші відповіді на дуже багато питань сьогодні у нас буде звучати в цій студії. Тарас Загородній, Богдан Бондаренко були гостями моєї програми.